Гурт «Балдьош» створили дві тінейджерки-однокласниці в київському спальному районі Троєщина. Пісні про своє життя, про школу, соцмережі і хлопців вони аранжували і записували на айфоні і викладали в інтернет, ілюструючи кліпами, знятими так само на смартфон. Чому це цікаво? Бо, по-перше, ці пісні щирі й дотепні, а по-друге, вони один з небагатьох способів зазирнути в голови і серця нашим співвітчизницям і співвітчизникам, які народилися на межі другого і третього тисячоліття. Привіт, ми знаходимося на квартирі на Борщагівці, де народжуються нові треки гурту «Балдьош». «Балдьош» – це Аня. Привіт. Привіт. І Саша. Да. І це такий гурт, на який ви не на творчість якого ви не знайдете нейтрального спокійного коменту ні в соцмережах, ні на Ютубі, або вау, вау, круто, клас, супер, або боже, боже мій, що це за треш, і ужас і говно. Це факт. Да. Як ви гадаєте, чому? Ой. Вот на переднем сиденье трамвая нас двое, я и мои слезы, я рыгаю. Я рыгаю. Первый сложный вопрос. А, да. Я думала, вы спросите, как появилась группа «Балдёж»? Это другий. А, хорошо. О, ладно. Блин, не знаю, потому что мы демонстрируем свою индивидуальность, а на индивидуальность всегда люди не могут реагировать нормально. Никак не реагировать. А, ну, да, дивіться, а от, наприклад, якщо, ну, тоді, індивідуальність, а якщо Джамала всім подобається і Монатик, це вони просто приховують свою індивідуальність чи не виявляють її? Так, мені не подобається, наприклад. А мені подобається Монатик. Я обожаю Монатика, чесно говоря. А що, ну він теж показує свою індивідуальність. Танцює красиво. З'являється щось нове. І що перша реакція — це люди, ну, спочатку кажуть, що говно, говно, ну ніхто не прийме. Я теж, наприклад, Ж так можна? Ну так, да, типу, я теж андеграундну музику, я, чесно говоря, не слухаю, тому що я не можу її сприймати. Я слухаю таке попсу. Угу. Вот. І тому я розумію людей, які нам пишуть, що ми там говно, таке, що попало. А потім починається прийняття. Какая разница, что говорят крыски за спиной у киски? Ну, на самом деле, да. Если вспомнить, то у Монатика было время, когда его все жестко обсирали, ну, на том же X-Factor. Он пришел, а всякие звезды типа елки говорят, ну, как бы, успокойся, это и не твое. Где ты, елка, и вот, Монатик, да. Вот именно. Где ты, где я. Вот. И даже Джамала, когда она начинала у нее, она же типа такая вся из себя джазовая была, ее тоже много кто обсирал и говорил, что она ни о чем, очень странная и некрасивая, и вообще, ну, типа такое. Зато пройшло время, і всі їх люблять. У мене, я признаюсь, у мене така погана пам'ять на обличчя, що я не одразу, я за вами слідкував, в принципі, там останні, там, ну як слідкував, там бачив ваші кліпи, я не одразу помітив, що змінилася дівчинка одна. У мене просто раніше чолочка була. Да, да, да. Спочатку була одна дівчинка, а потім з'явилася інша. Це ж не ти. Ну, як сказати. Це... Нас просто спочатку були одним чоловіком, а потім нас розділили. Це Аліна, так? Да. Я правильно розумію? Да. Добре, що з Аліною? Ну, ви з нею нормально розійшлися? Да, ми з нею спілкуємося до сих пор, но, ну, їй просто вона перехотіла це робити, цим займатися і все. Угу. Ушла в вічну життя. Хочу би твої банки пива випити до дна. Мені інтернет, як інтернат, у синові мене. Ми будемо, як обично, плівати друг другу в рот. Ти скажеш сесі жопу, я скажу why not. Ну, ви залишилися друзями, так? Да. Да. Вот. Ми з Аліною учимося на одному потокі. Угу. Вот. Іноді видимося, спрашуємо, як діла, як домашка. Вот. Все хорошо. Взагалі, балдеж, от як балдеж, існує вже кілька років, так? Да. Як це все почалося? Скільки років? Ну, хачапурі було в літом 17-го. Ну, це наш перший. Це з тобою. Це вже, да, це наш перший трек Саші. А я хочу хачапурі. Хочу хачапурі. А ти купи хачапурі мені. Заверніть з собою дві. Ну,
а так ми до цього просто сиділи тут з Аліною і чисто по приколу записували на диктофон пісні і все. Угу. От коли Саша прийшла, ми вже вирішили. Робити з цього продукт. Ну так, да, ну угу. Як продукт. Просто відноситися до всього серйозно. Угу. Ти не просто вже диктофон, а хочеться да. Розвиватися в цьому. Так це ти принесла цю серйозність? Чи ви так разом вирішили? Давай я розкажу, як ми познайомилися. Давай. Ой, это была весна, мы сидели в пузатой хате, ели пюрешку и котлеты по-киевски. Вот. И тогда группа «Балдёж», еще без меня, заинтересовался Мартыненко. Он говорит, типа, давайте вы выпустите это альбом. Это такие видеоблогеры. Да, да. Он говорит, давайте вы выпустите альбом, а я там вас буду пиарить. А они ничего не выпускали. Я говорю, Ань, как бы давай. Она говорит, что Алина там ничего сейчас не пишет, а она сама не может. И потом говорит, Саш, типа, ты же пишешь стихи, давай вместе. Ну да, вообще был такой период, что ни мне, ни Алине не хотелось ничего делать. Ну мы просто уже как бы переросли, ну мы так думали. Вот. А потом пришла Саша и каже, типа, а вот я пишу стихи. А я вспомнила, что она реально в школе писала стихи, и при том, что она показывала их... Вчительце зарубежной литературы. Да, и вчителька с ней смеялась, и подумала, вот, это то, что нам надо. Вот. И Саша написала... Хачапури. Угу. Вот. Ну, а потом ты хачапури показывала вчительце? Чи что-то больше серьезное? Нет, что-то более... Ага. А почему хачапури не серьезное? Ну, добро. Больше, скажем так, традиционно лиричное. Традиционно лирично, угу. Что-то похоже на Есенина, знаете? Ага. Саша да. Просто копировал Есенина. Реально. Ну, типа... про горилку? Про... Нет, про любовь. Ну, Есенин, да? Про любовь. Окей. Про русскую степь. Ань. Добре, да, так познайомилися. Да. Нет, так мы вообще с одного класса, но познакомились на самом деле после школы уже. Вот, мы не общались. Это был как раз конец школы, когда мы начали говорить за этот балдеж, о том, чтобы быть вместе, и там буквально за пару недель и трек написали, и клип сняли, и все уже выпустили. Мы решили, что мы хотим просто побывать на крыше дома, на Троещине. Вот. И мы начали ходить по Троещине, искать, где открытый подъезд, ну, где открыта вообще крыша, чтобы зайти. Я не знаю, сколько мы ходили, полдня, и везде было закрыто. И мы даже спрашивали у кучи знакомых, там, типа, где есть да. Открытая крыша, ходили просто всюду, проверяли, потом уже решили, ладно, пофиг. И зашли в один последний подъезд, уже просто так, и он был открытым. Вот. Ну и сняли клип, собственно. Да. Но мы тогда даже готовились. Был бюджет, 20 гривен. Было хачапури. Это было хачапури, да? Да. А так от, а повертаючись до... теми контрастних коментарів в соцмережах і під ютубівськими відео. Ви взагалі як на них реагуєте? Ви можете, не знаю, засмутитися, якщо там напишуть щось? Ми завжди їх зачитуємо і потім вместе збираємося, їх читаємо, потім роз'їжджаємося, скидаємо їх в канфу і далі вместе читаємо. Вигружаємо собі в Твіттер, в Інстаграм вигружаємо, ну, то есть ділимося. Короче, нормально до них ставитесь, тому я зараз зачитаю кілька, а ви на них відреагуєте. Пісня норм, надо нормальний кліп знайти і певицу. Это правда. Ну да, можна согласиться даже. Ок. Ну не обидно, ну вообще не обидно. Добре. А до сих пор нет миллионов просмотров. Обидно. Это типа позитивный? Да, ну это типа, да, типа людині сподобалося. Типа, до сих пор это. Да, вот, до речі, ну, як ви думаєте, чому нема мільйонів переглядів? Воно ж таке, ну, вроде би, вірусне. Ну, вірусне, ну да. Мені ну, кажется, може... що люди просто не готові ще к этому. Ну, блін, може зараз. Може, ми не настільки унікальні. Не, Даня, забери слова обратно, пожалуйста, это вырежут, мы достаточно уникальны. Не, просто люди пока что еще к нам не готовы, у них недостаточно открыто сознание. Угу. То есть если там когда-нибудь Петро Порошенко посоветует нас, ну как в конце года он делает, так, там, так, про так, то, да. Что он ну, слушал, то, что он читал, ну вот кто-то такой. И люди увидят, что кто-то высокий нас любит, они тоже полюбят. Тобто у нас все-таки такая иерархия, да. Все-таки моя будет спущена с горы. Да. Да? А от які ну, ви кажете, що не готові, які ну, установки, які стереотипи вам здається, ви ламаєте, що люди не можуть це сприймати? А у нас, я б сказала, що ми не музиканти, ми артисти. А люди привикли... Сучасні. Ну, да. Сучасні артисти. Зараз просто дуже багато реально хорошої музики, навіть іменно музики. І люди привикли слухати
типу, такое, что-то суперкачественное и, ну, я не знаю, короче, качественное. А у нас не особо качественное, у нас просто с душой, как сказать. Ну, еще люди очень странно реагируют на текст, а мало кто понимает, что где-то прикол. Вот, и это наша изюминка в том, что мы поем про буденне. Вот, и они очень как-то странно на это все реагируют, не понимают. И я сама не знаю, почему не понимают. Мені здається, взагалі це, ну, рідкість, коли люди співають про себе чомусь. Ну, співають про щось таке, да, співають про щось таке, там, а, там, ну, да, щось таке абстрактне, красиве, да? Ну, а про себе? Типу, це не прикольно петь там, вот і сонце, я луна, і ми ніколи не зустрінемося. Ні, ну, це прикольно, я люблю таке слухати, я таке слухаю. Но... А співати ні? Да, ну, не знаю, може нам не вистачає мозгов, щоб таке написати, і ми пишемо просто те, що бачимо. Або навпаки. Або навпаки. Да, от є такі два коментаря контрастні. Між собою, але на одну тему. Дівчонки, ви очень стильні. І інший. Тот момент, коли ти думаєш, що ти на стилі, але чого-то нет. Похоже, що це Сашин бывший, як би ти написав. Ань, він взагалі одягатися не вмів. Ви, ну, ви проробляєте якось, думаєте про свій візуальний образ, саме сценічний, там, в кліпах? Я не женщина, которая поет. Я читаю рэп, а ты дебил, идиот. Я читаю рэп, завали свой рот. Пока я читаю рэп, соси свой живот. Чи просто вот, те, що ви носите повсякденно, в тому в кліпах? Ні, ми, звісно, на кліп ми щось особливе. То, что просто, ну, все-таки правда стыдно надеть днем на улицу. Да, и вот это приберегаем. А чему, а чему сорок? Ну, вот, блин, смотрите. Вот мы типа ходим... трэш, чи... Да, ну, что-то да. Такое. Вот мы ходим по секонду. Вот понравилась какая-то вещь, но ты ее, ну, как бы, ей жалко купить и надеть в жизни. Но ее можно купить и надеть в клип. Вот, ну, как бы... Это такие иначе життя. Да, да. Вот реально, мы бываем там ходим с Сашей по секондам, нашла какую-то вещь, о, типа, вот это в клипе мы наденем. І просто ми беремо, ну, хоча ми навіть не знаємо, що у нас, можливо, буде колись кліп, що ми там, це просто, от ми, у нас є, у мене є полочка з вещами для кліпу. Так, да, у мене є пакет з вещами для кліпу. І от, і потім ми, якщо куди-то їдемо, все це беремо і вже составляємо якісь луки. Вот так. Тут такий комент, я не знаю, але я його прочитаю. Угу. Шлюхи, слава у вас тільки із-за зрителів великого ТНТ і студії «Союз». Я такої навіть не бачила, якщо чесно. Чесно говоря, я теж. Розкажіть, що за історія з ТНТ і студії «Союз»? А, це нас по телеку показували на... Це російське? Да, на російському телевізорі. Ну, вони нам написали, були покорені нашим творчеством, як не странно. Вот. Заплатили нам мільйон, сказали, ми покажемо пару кадрів, показали в итоге мою грудь 5 секунд на ТНТ. Ну, це все брехня. Тобто, нічого з вами не... Ні про що не домовлялись, просто показали, так? Ні. Да? Ну, типу, вони нам написали, попросили разрешення. А, ми були не проти. Ну, да. Вот вони і показали. Ну, давайте посмотримо на перший шедевр, який нам включить Саша. Ми посмотримо на нього без звука, а потім будемо підбирати йому варіанти. Давай. Внимание на екран. Так. Да, ну, нет. Да, нет, пожалуйста. Это хачапури или пицца? Что это? Ну, какое-то там мучное блюдо. Что-то... Ой, они прямо кайфушки. Самое страшное, что к этому еще есть текст. А, и его еще несколько раз показывают. То есть, ну, не один повторы. Раз. Да, повторы были. І реально багато людей до нас прийшло після цього. Пишуть багато про Луну. Луна на мінімалках, Луна під кислотою. Да, так, це... є таке. Ну, вам подобається Луна? Наша зв'язь з нею – те, що ми обі не вміємо петь. О, ми втроєм не вміємо петь. Ну, на самом деле, я просто реально фанатка Луни. Прям жорстка фанатка Луни. Мені прям дуже подобається. І, ну, я не отрицаю, що похоже. Потому что это единственное, что я слушаю. Я только Луну и слушаю, поэтому такую музыку я пишу. Ну, как бы. Ну, але зміст різний. Вот вона така, ну, да. Ну, не знаю, така одухотворена така жінка, а ви більш... Приземленная. Да, приземлена. Ну, все-таки сколько ей лет, сколько она всего успела пережить. Ну, да. А что мы видели? А мені здається, що навпаки, там, в юному віці там можуть бути якісь такі образи, а потім людина вже така... Ну, вот нам же, опять-таки, і не 13, і ще і не 27. Ну, да. Мы уже в том возрасте, когда юношеское прошло,
а взрослое еще не пришло, понимаете? Ты витала Сашу с днем народження, написала, бажала ей перестати бути феміністкою. Вот так я знайшов. Да. Ти феміністка? Я можу сказати. Скажи, пожалуйста. Ну, це сторони. Да, може, со сторони видніше, да. Со сторони, це залежить від того, хто з Сашою рядом. Угу. Які мужчини? Согласна. Якщо мужчини якісь дебіли, то... Ти різко стаєш з феміністкою. Ну, да. Тому що я вважаю себе умніше їх. І... А в чому це проявляється, ну, ця позиція феміністична? Аня, ти писала, об'ясняйте. В чому проявляється? Ну, блін. Ну, я не знаю. Саша постійно, ну, я ж кажу, смотря з ким вона. А, вона може там сама сказати, я, ми йдемо туди, ми робимо то, ми отак одягнемо, по-моєму. І, ну, типу, люди соглашаються. А якщо хтось, якийсь козірог з Сашою рядом, то тоді вона наоборот така, типу, може, я лежу на дивані, нічого не роблю. Сабмісів, я б сказала. Ні, ну, ти як би феміністка, ну, не прям серйозно, ну, знаєте, як це фемінізм, прям, течення, а так. Ну, я трошки все-таки на цю тему поумнічую зараз, на тему фемінізму. Угу. От у вас така трошки є в текстах деяких, відчувається така, знаєте, патріархальна матриця. Оця пісня «Муж білорус». Угу. І там варіанти різного майбутнього ліричної героїні, да? І вони всі залежать від того, ким буде її чоловік. Ви про це не думали? Да. Ні, я поняла. Ви про це не думали? Ну, тобто це начебто залежить не від неї, да, а від того, за кого вона вийде заміж, і от тоді буде так, або так, або так, або так. Як інтересно було б узнати, що будь за мною літ через п'ять. Сижу ли я на красному одіялі, в твоїй гостиної на дивані. Лежу на берегу синього моря, і з бутылкою плачу з горя. Ну, це... Лично в мене був таке отношення к жизни. Реально, в мене було таке отношення к жизни. А от там років до 18-19 я реально думала, що там мужчина головне, і я должна просто лежати на дивані, а він там должен все остальное делать. А, вот. А потім якось розумієш, що це просто неінтересно так жити. І... А, я, кстати, я ж раніше там вела всякі соцсети, і я везде писала, що от я не розумію феміністок там. Там дебілки і все таке. А зараз, ну, я не скажу, що я феміністка. Ну, але з цієї патріархальної моделі вирвалася, да? Да, вирвалася треба. Ну, там навіть у вас навіть, не знаю, чому, там про синці, про синяки в кількох піснях. Да. Що є досвід, ну, якогось такого фізичного насилля? Та ні. Ну, просто, от, в принципі, такое же существует. И женщины часто связываются с не самыми лучшими мужчинами. Вот, и когда я писала хачапури, что-то об этом думала. Там, где синяк в форме сердечка. Да, ну да, что типа просто вот мужчина там дает деньги, может, ну, то есть дает все, что женщина хочет, и все. То есть она его, и он может делать с ней все, что хочет. Не, просто когда мы пишем песни, мы погружаемся в определенные ситуации, представляем себе, ну вот, реально определенные отношения, определенную ситуацию, и исходя из этого уже якось рождается с одним смыслом песня. Хотя, ну, у нас в жизни такого не было, возможно. Возможно, и было. Вот. Но такая ситуация появляет воображение, и поэтому... Ну, то есть, типа, а припев, он показывает, что на самом деле ей не нужны все эти билеты на Шакиру, квартиры, машины, ей нужно просто хачапури, а под хачапури каждый понимает свое. Я там понимаю любовь и чистые чувства. Вот. Как-то так. А хто ти і синяк понимає теж як проявлення любви? В формі сердечка. В формі сердечка, да. Конечно. Я такой брату своєму как-то поставила. Ти подарил мне машину, квартиру, двое детей, дефицитную гречку, колье, айфон и билет на Шакиру. Ты даже синяк ставишь в формі сердечка. Ваша музика подходит к фильмам про проблемы подростков. Да. О, это да. Да. Блин, кстати, если кто-то снимает фильм... Это такие комменты. Ну, это я нагадаю просто, что Даша, это я читаю комменты из Ютуба. Да, понимаю. Если, если кто-то, ребят, из вас, смотрю в камеру, снимает фильм про подростка, возьмите нас на саундтреке. И в главной роли. Ну, это уже... А вы проблемные, ну, не підлітки, але молодь? Нет, я зайка. Чи вы паиньки? Аня вообще самая паинька из всех паинек, да, которых я знаю.
Она даже если гуляет, говорит, нет, девочки, я пошла, потому что уже 8, мне скоро спать. Вот, просто самый лучший человек на этой планете. Про тебе мені злили інформацію, що ти прогулюєш пари. Про Сашу? Да. Это что, Саша... в моем собственном инстаграме написано? Честно говоря, Саша за семестр, наверное, только раза два была в универе. А, то все так. Не, ну, одну пятую пару я отходила, одну пятую пару, вот. Но мне просто нравится сессию сдавать вот так вот экстремально. Когда есть две недели, нужно сделать все. Когда есть дедлайн, да? Да, вот, и я тогда выучиваю все, все сдаю, и все хорошо. Нет, Саша, честно говоря, гений, поэтому у нас тут книжка лежит. Потому что я умею читать. Саша гений, вона здала ЗНО по українській умові на 197. На 197. Я не знаю, що значить, але це багато. Це із 200, 197. Вот. І поэтому Саша вообще ця учоба, ну, легко дається, і вона приходить на сесію, здається, на четверки, п'ятерки. І... Так вот. Що те, що вона прогулює пари, це как бы не секрет. І наоборот, це Саша пример. Показывает. Кстати, собой. Да, что можно прогуливать пары, успешно закрывать сессии и развиваться всесторонне в остальных областях. Да. А как вы проводите вольный час? А, вольный час. Да. Ну, где любите гулять, я не знаю. Я люблю гулять по кофейням третьей волны. Что это значит? Это классная кофейня. То есть не аромакава там, вот эти все лишние круассаны, да? А вот кофейни нового уровня. Вот. Це атмосферні такі, да, типу? Ну, з нормальним кофе. Ну, це Кінекс, Аера, Прес. Саша ценитель кофе, ну це реально без шуток. Бувер там, ну знаєте. От. Я люблю, що ми компанією гуляємо просто постійно туди-сюди по Хрещатику ходимо. Наркою Дружби народу іноді піднімаюся, це наше любиме заняття. От. Тому що там дуже романтичний вид, і я іноді навіть плачу, коли туди прихожу. А ти взагалі мешкаєш на Троєщині? Да, взагалі на Троєщині. А Саша? Ой, я раньше жила на Воскресенке, ну, считайте, тоже на Троєщині. Вот. А недавно переехала на Подол. Тепер я подолянка. Как бы творческие люди должны там жить, я считаю. Ну да, це богемне. Конечно. Ваші, ну, вашу творчість приймають ваші ровесники, я не знаю, там, ну, на районі чи в... Наше окруження. Да, в інституті. Со мною перестали общатися. Со мною нет. Саша, може, це тобі проблема? Може бути, не ісключаю. Ні, ну, як сказати, на районі у мене ніколи друзей не було. Ну, у мене взагалі друзей не було. Я в інтернеті сиділа всю життя. Вот, а так... Коли в школі училась, то однокласники спочатку тихаря слухала, а потім вже нормально. Ну, как бы слухала, їм нравилось. А зараз одногрупниці постійно спрашують, типу, коли там концерти, коли там пісень, вроді їм нравиться. Ну, такого нема там, ну, типу, подвійне життя, і ти боїшся, щоб узнали тих, кому не слід знати. Ні, вообще о групі «Балдеж» знають всі, там навіть мій папа, ну, то есть реально всі, все моє окруження об этом знає, і я этого никак не стесняюсь. Вот. И про одноклассника. Был один одноклассник, который нас больше всех обсирал, говорил, что типа, ну, это не серьезно, это как не музыка. Как его зовут? Евгений Красовский. Давайте это зафиксуем, да. Он нас увидит еще. Вот. Он нас очень жестко обсирал, но прошло интервью на Битьё, прошло два концерта, прошли «Белые ночи». И вот, кстати, в «Мезонин» он на наш концерт купил билет. Так, потом сказала мне, что девочки, вы ну, это просто, да, это просто была заздрість, мабуть. Ой, ну блин, да. Ну, да. Я дивився, ну, там докопався на вашому YouTube-каналі до самих глибин там років 3-4 тому, і там було таке смішне відео про головне правило суржика. Ну, я казати, головне правило суржика – це писати українською тільки російською буквами, а якщо говорить, то говорить українською тільки російськими буквами. Ань, вообще-то говорить звуками. Ну, ти нічого слухати буде, то що ти розовий халат. Ой. І от ти на суржику там в деяких відео балакаєш зараз. Це у вас так в сім'ї говорять, да? Да, у мене вообще батьки з села, з Чернігівської області. Але ти народилась тут, да? Да. Ну, переїхала, і я тут. Поэтому якось сім'ї пішло так. А ти теж киянка, да, Саш? Я народилася на Сумщині. На Сумщині, круто. І що? Ну, там мені надоело, все-таки слишком маленьке для мене село. І в 2 роки я переїхала в Київ.
И начала уже развиваться здесь как личность. Тебе набридло уже 2 роки? Да, мне стало там тесно. От, вертаючись до теми суржика, ну, мені здається, що це цікава мова сама по собі. Ви не пробували писати пісні? Ой, чесно говоря, насчет пісень, ні, ну я хотіла сказати, у мене раніше був дуже такий комплекс, що я на суржику говорю, бо тому що вона все окрашення на русском говорила. І я потім вже поняла, що це якби наоборот моя фішка. Да. Я даже хотіла создать, реально, у мене була в дитинстві мечта, що я вирости, создам школу суржика. Я зроблю це національним язиком, коли стану президентом. Другим державним. Так. Да. Ну от, а чого ні, у нас більшість країн говорить на суржику. А ви меломанки чи ні? Ну, тобто ви слухаєте музику, у вас є якісь орієнтири, ну, там, крім там, зрозуміло, луни, яка тобі подобається. От вам хочеться бути схожим на когось, чи там досягнути якоїсь якості в чомусь? Как-то ми з Аней були на фільмі про Квін. От недавно вийшов. Богемська рапсодія. Вот. І що ми осознали? Що у нас історія з Квін просто ідентична. Просто ідентична. Тобто, да. Получається, я Фредді Меркурі, а Аня – всі остальні учасники групи. А в чому це? Ну, що ти маєш на увазі? Ви смотрели этот фільм? Ну, я не дивився фільм, але я добре знаю історію. Вот. Ну, значить, во-первых, я Фредді Меркурі. Ну, ми просто сиділи в кінотеатрі, Саша мені кожні 5 хвилин. Аня, ну це точно я, ну ти позадрі, ну це я. Аня. Я вже сиділа отак от мовча просто. Аня казала, що це ми. Ні, ну добре, ну так, пару аргументів. Вот. Чому ти? Ну, тому що, во-первых, спочатку там в них там ніхто не вірив, що у них нічого не вийде, що вони там просто по всяким клубам шляються. І коментарі писали, що... Да, типа... то, що вони альбом самі писали, все для этого сделали самі. То, що коли вони випустили альбом, їх со всеми сравнивали, що там, типа, это Led Zeppelin, там ще хто-то, вот. С нами то же самое. Нас сравнивают просто с каждым. Типа, это просто женское обличие Кровостока. Это просто кургатый агреган, только женщина. Это луна. Это что-то из 90-х. И типа так реально постоянно. Это монеточка. Монеточка, а да. Монеточка, вы понимаете, это монеточка когда появилась, а когда мы появились? Мы реально появились раньше, чем все они. Потому что как только кто-то новый появляется, какой-то артист, все, мы на него похожи. Вот, хотя... Не, ну це не задіває, просто це нормально, що сравнюю. Ну, как бы я теж сравнюю. Ну, поначалу мене це бісило іменно. А зараз я не знаю, жду, хто следующий. Наступний комент такий. У вас проблеми з голосами. Факт. Это правда. На первом концерте, когда люди пришли, мы сразу сказали: ребят, мы не умеем петь, если что, выход там, деньги вернем. Ударь меня в глаз, нажми на газ, сделай мне больно, как будто в первый раз. Слеза перекатывается в глаз, не в тот, из которого вытек вам. Лучше меня. Ніхто не ушел. Ну, вони знали, на кого вони йшли. Ну, да. Да. Ми нічого не сказали, ми пробували, ми пробували займатися вокалом, чесно. Скажемо, 3 заняття у нас пройшло нормально. Вот. Потім закінчились деньги. Ні, ну ми, подождите. Ну, тобто ви думали про це, да? Да, ну ми просто поняли, що как бы, це не для нас, тому що заняття по вокалу, наоборот, испортять наші голоси. Я не женщина, которая поет. Я читаю рэп, а ты дебил, идиот. Я читаю рэп, завали свой рот. Пока я читаю рэп, соси свой живот. Такий комент. От голоса у меня в болт кров нахлынула. Да, он про член? Ну, мабуть, да. От вот голоса? Як... Да, да. Это мужчина возбудил ли наши голоса? Ну, мабуть, да. Ну вот, видите, на каждый товар свой купец. Ну, у вас нема проблем з якимись ну, неадекватними прихильниками? Не знаю, там немає якихось стрьомних парней, які вам там щось пишуть? Та ні, вроді. Ми всім нравимося. Ну, да. Ні, ну пишуть, звісно, там гавно, дебілки. Ну, типа, да, только такое, просто щоб... А так, якісь прям угрози, то ні. Ну і взагалі, от ви, ну, для вас нормально, там, що там, ну, у вас от, оця публічність, що вас там обговорюють, там, не знаю, там, про фігури щось пишуть, там, про одяг, там, про цицьки, не знаю. Там, ой, все. Знаєте історію? Получається, моя грудь зайняла на ТНТ 5 секунд ефірного времени в прайм-таймі. Вот. І мені в інстаграмі... Легендарна грудь. Так, та саме. І мені мальчик в директ в інстаграмі написав: «Привіт, увидел твою грудь на ТНТ, довго тебе искал». Нашел. Представляете, то есть у меня подписчик появился.
Ну, є різні способи залучити аудиторію, в принципі, так. Ну, так. Ні, ну, ніяк це не ображає. Ну, в плані того, що якісь негативні коментарі по поводу фігури. Саш, ти ображаєш, що я толстий називаю? Я плюс сайз, а ти як спічка. Ми, як би, Сашу і ми і так в своєму колективі називаємо толстий, поэтому... Що ти ображаєш? В своєму колективі. А я плачу. Я взагалі за бодіпозитив. Хоча в мене ідеальна фігура. Вот, но, ну, как бы Саша рекомендую не стесняться своей фигуры. А як вам здається, хто з вас більш популярний? Ну, Аня, наверное, в інтернеті, так точно. Ну, у меня 4000 подписчиков плюс Twitter. Опять же, потому что я сижу с 11, наверное, лет в интернетах. А на концертах, як вам здається, на кого більше реагують? Ну, на первом точно на Аню было, на втором даже не знаю. Ну, от раніше чувствовалось реально, що там на мене більше внимання обращають, а на Сашу менше, на час, ну, одинаково. Час нас сприймають як одне ціле, так сказати, ну, якщо розсматривають як балдеж. Давайте нарешті про музику поговоримо. О, наконец-то. Ну, давайте. Да. Наша слаба тема. Я, ну, знову ж таки, докопався там до перших відео. Вони були під якісь гітари. Щось там були якісь навіть ударні, були якісь розстроєні гітари, бас-гітари. Потім з'явився цей ваш звук, з яким ви зараз працюєте. Як це відбувалося, ну, скажімо так, музична еволюція? За музику відповідає Аня. Так, да, я спочатку ми пробували, ну, взагалі, як це все почалось. Коротше, я була фанаткою групи Валентин Стрикала. І ми питались там, що ти теж на гітарі вчитися грати. Ну, просто як знаєте. І, ну, спочатку, що ти на гітарі пробували, але, ну, лень було далі вчитися, тому нічого не вийшло з гітари. Потім... Ну, зараз це зайве, мені здається. Так. Да. Я ще була фанатка ранеток, групи ранетки. У мене ще був синтезатор, мені родителі купили синтезатор. Я пробувала на ньому грати, вивчила нотну грамоту сама. І що, потім він стояв, пилився, і ми його віддали там родственникам в село. А потім, що ще? Ну, це отак от. А потім з'явився iPhone, з'явилось приложення GarageBand. Так. І рішилися просто всі проблеми. Так, да, і ми просто поняли, що, ну, блін, можна отак от просто писати музику на раз-два, і це дуже красиво і прикольно, і можна ще під це прикольні текста підставляти, і буде взагалі класно. Ви використовуєте якісь цілі музичні фрази, не знаю? Чи самі пишете мелодії, там, я не знаю, прописуєте? По-разному. Раніше більше було, ну, ми брали просто вже готові мелодії з тих приложень. Інпута. Так, так. Просто якось їх міксували, там що-то сводили по-своєму. А зараз я вже стараюсь писати сама. Ну. І от наш останній трек «Дуранія» або «Дуранія», ми не определились ударенням. Вот, Аня написала его сама. И у нас есть еще демка одного трека, там тоже Аня писала сама. Ну, и мы там, пишем, кстати, на миди-клавиатуре, все. Очень интересный момент, что в саму мелодию вложено имя. В общем, мы написали мелодию не на миди-клавиатуре, а именно на ноуте. Вот. И вот так вот понажимали имя. По буквам. Кожній літері відповідає ноти. Да, да, вот. І воно так красиво получилось, що ми вирішили. Це дуже красиво, да. Тобто може зараз взяти цю мелодію і розшифрувати, хто там записаний. Да. Ім'я мужчини. Хто розшифрує, тому подарим книжку. Ну, у нас ця пісня ще не вийшла, извиняюсь. Це в нашому новому EP. А ви слідкуєте за українською сценою? За тим, що відбувається? Ну, плюс-мінус. Хтось подобається? Ой, мне очень понравился последний, единственный EP Бардаша, который он выпустил сам. Вот. Да, прикольно, мне тоже понравилось. Что еще? Юра. Псевдоним Юра. Вот, что еще? Ну, опять же... Лумскорда мне нравится. Я не знаю такого.
такий ліричний фанк, я б сказав би. А вони українські? Приджазований з таким ліричним вокалом красивим. Ну, от опять же, я люблю Луну. Пошлую Молі я люблю. Угу. Вот, ну, вони, как бы, що Луна, що Пошлую Молі пару років назад, були прямо на піки. А вот, зараз, ну, не знаю, прям українською мовою музику я зараз не слухаю. Я слухала раніше, мені бумбокс дуже нравилось. Прям дуже, на виборах я буду голосувати за Вакарчука. А він же не балотується. А я буду голосувати. А, добре, напиши Вакарчук. Да, це ж мені звідти пише і буде. Ну, він не говорив, що буде. Крім того, крім музики, крім всього, є ж якийсь там, ну, піар, саме піар, да, самопросування. Ви займаєтеся цим? Я не знаю, там, Нікітіну там висилаєте демки свої? Значить, я хожу по барам і розказую про групу «Балдеж». Поки в моді піар в інтернеті, Саша в житті. Так, я не зря все-таки з людьми общалась, училась общатися. Вот, поэтому про балдеж знает половина подолу, но пока что половина, я только недавно там живу. Саша, расскажи историю про то, как нас ненавидят в одном из баров подолу. Короче, перед концертом в Мезонине мы развешивали афиши. Их там было, мы развесили всего штук 10, но мы типа что-то сделали. Вот, и повесили в одном баре на Подоле, на Межигульский, 22. Название говорить не буду. Вот, повесили там афишу, и владелец это увидел. Вот. И потом мы как-то с ним встали тет-а-тет, и он начал обсирать группу «Балдеж». Говорит, если бы я мог, я бы таких, как вы, сжигал. Ого. Я представляете? Говорю, я-то промолчала, что я могу сказать на такое? Я на агрессию не люблю отвечать агрессией. Не нравимся, и ладно. Ну, типа, мужчина слушает рок, вот это панк. Там, он типа, говорит, вот это Квин, вот это музыка, а вы, ну... Ну, я говорю, что, ну, может быть, я тебя не виню. Мне тоже когда-то будет 30, я тоже когда-то чего-то не буду понимать. Вот. А потом... 40 так взагалі? Ну, да. Від вашого імені в соцмережах спілкується, ну, я принаймні, коли зв'язувався з вами, Влад. Хто цей вам хлопець? Він тут зараз, до речі. Ой, он вообще все. Ми, да, как бы, просто мысли и голос, вот, и душа. А он все остальное. Он ручки, ноги, тело. Кто ты в этом гурте? Я участник группы. Я не знаю, я занимаюсь всеми делами. Если у кого-то есть вопросы, то можете написать. Влад просто наш господин. Я не знаю, я не могу сказать, что у меня есть какая-то роль конкретная. Потому что, ну как бы по факту, я делаю все для того, чтобы девочкам было удобно заниматься тем, чего не занимается, то есть писать музыку, сочинять текста, всякое такое, в Instagram там делать фотографии, чтобы все было реально хорошо. Вот якби ви працювали з якимось лейблом, ну, з яким вам було б комфортно, да, наприклад. Угу. Ви поїхали б виступати в Росію? Да. Тобто, ну, проблем для вас у цьому немає, да? Ну, думаю, да. Если, типа, это не какой-нибудь фестиваль в поддержку кого-то, какого-то политика, вообще неважно, какого-либо политика в России, да, в том случае нет. Если это просто клуб, и мы едем к нашим любимым фанатам, то почему нет? Ну, мне кажется, у нас больше, ну, не больше, окей, половина, может, фанатов с России. І це навіть якесь неуваження, якщо ми тут виступаємо, а для них не виступаємо. Ні, ну бачите, є думка, ну ви знаєте прекрасно, що є думка, що, ну, це, ну, негарно виступати і працювати взагалі в країні агресорі. От, до речі, ну для мене там 5 років це мало, а для вас, ну, в силу вашого віку, це такий великий відрізок часу. Ви пам'ятаєте той початок всіх цих подій, ну, добре пам'ятаєте в Україні? Ну, тобто ви слідкували Майдан, війна, чи це якась, це все-таки не в вашому світі було? Ні, я слідкувала. Ми якраз тоді ще вчили Шевченка по програмі. И убили того мужчину, который Шевченко зачитал на Ютубе, это набрало много просмотров, я не помню, как его зовут. Негоян. Да, да, да. А у нас просто, я ж кажу, у нас патріотична школа, і ми теж сиділи на уроці української мови і дивилися пряму трансляцію з Майдану. Вот. Поэтому, ну, как бы мы в курсе всех событий. Вот все, что написано в песне, 90% этого происходило в жизни. И просто вот есть какая-то ситуация, она кажется абсолютно обыкновенной, такая есть у всех. А потом ты смотришь как-то на нее под другим углом, и типа, о боже мой, это же шедевр.
Mm-hmm. І от виходить пісня. Ну так, да, треба типу, відсторонитися від подій свого життя, щоб подивитися на неї. Подивитися на неї під якимось таким мистецьким. Посмотрите, як Бог смотрить на людей. Ага. Вот, але, до речі, вірите в Бога? Ні, ну як, в церкву не ходимо, лично я не хожу. А так? Несподіване питання, я розумію. Да, ну. Я не знаю, якось пофіг. Ну, я лично ще не прийшла к Богу. Але він десь є, так? Да. Ти бажаєш, так? Да, я вже був, він мені сказав, займайся групою балдеж. І він послав тебе на землю, да? Угу. Для цього. Так? Говорить, возвращайся, там ще діл куча, тут ще успієш. Єдине, що я знаю, що Бог був жінкою. Ну, це, кстати, факт жорсткий. Це, да, це феміністська така, такий да. Підхід. Да. А ви спрашували. Я феміністка. Ну, щоб покінчити вже з дивними питаннями, мені пішло зараз в голову таке. Томусу раділи чи ні? Чи вам пофіг? О, я порадувалась взагалі. О, кстати, ми якраз тоді гуляли, проходили мимо Софіївської площі, коли це все працювало. Я не знаю, чого я порадувалась, але тепер це ж прикольно. Що тепер є одна церква. Це класно. Чесно говоря, я нічого не поняла. А, я ще раз скажу, була дві церкви, типу Київський патріархат і Московський, тепер одна. Ну, насправді не так, але... Ой. Головне, що ти раділа. Ну, не знаю, Порошенко радувався, я люблю Порошенко, він приємний чоловік. Тобто голосувати можна до нього, оскільки Вакарчук не обладнується. В общем, спочатку треба прийти, там я вже на місці розберусь. Як що почувствую? Увіжу бюлетень, подумаю. Слава Богу, що нам вже можна голосувати, і ми поїдемо в перший раз, проголосуємо. Так, слава Богу, у жінок є це право, на самом деле. Уже, так, досить багато років вже. А, да? Думаю, мой папа не признает группу «Балдеж» вообще никак. Он слышал только один трек, это потому что я его заставила. Вот. И мне всегда казалось, что он сможет нас признать только тогда, когда я попаду в его сферу интернета, так сказать. А он как раз читает грамматики. Так что, папа, привет. А зараз гурт «Балдеж» в программе «Альберт» наживо. Это группа «Балдеж», 2019, город Киев. Колготки в сеточку на голову надену, носки блестящие я натяну. До колен ты мне не нужен, 100 лет в обед ты мне не нужен, 100 лет в завтрак. Колготки в сеточку на голову надену, носки блестящие я натяну, до колен ты мне не нужен, 100 лет в обед ты мне не нужен, 100 лет в завтрак. Тебя съела, как орешек со сгущенкой, но знаешь, милый, у меня диабет. Я тебе купила самый быстрый велосипед. Садись, уезжай, хоть сегодня не май. Знаешь, как хотелось бы ехать к тебе на скоростном трамвае у окошка, а ты рядом со мной с краю. Вот на переднем сиденье трамвая нас двое, я и мои слезы, я рыгаю. Я рыгаю. Фух, чуть не задохнулась.